Доброго дня. У мене до міністра економіки запитання. 9 років, як я борюся на полі економічних парадигм. І раніше нас вважали наполовину хворими людьми, коли ми говорили, що не можна виключно лібертаріанськими способами витягти економіку до розвитку з того стану, в якому вона є, коли країна розвивається. На сьогодні, слава Богу, така думка вже у переважної більшості людей, бо нема жодного прикладу в світі, коли б виключно лібертаріанськими способами можна було вивести економіку. Мені дуже приємно, що ви починаєте говорити про індустріальні парки, про експортно-кредитне агентство, про інструменти держави в її партнерстві з бізнесом. У мене до вас запитання. Чи не вважаєте ви, що Міністерство економіки має бути головнішим над Міністерством фінансів, що стратегічна функція має бути вищою над тактичною функцією? Як у нас сталося? В державному секторі завжди другою людиною був главбух або начфін, бо грошей не було і зранку розписував галочки, ставив, що платити директор. В приватній компанії, в нормальній організації завжди друга людина є той, хто займається економікою і розвитком. В 90-х роках Міністерство фінансів фактично підломило Міністерство економіки. 10 хвилин завершуйте. Фактично підломило Міністерство економіки, вдвічі підвищило собі заробітну плату, перетягло на себе всі свої функції і зневоднило Міністерство економіки. Чи вважаєте ви, що міністр економіки має бути першим віце-прем'єр-міністром, який визначає стратегію і поєднувати, стимулюючи...